Як тобі черничний йогурт подобається? Подобається, мабуть, так? Вчора ми їли банановий, нам дуже сподобалось. Сьогодні вирішили купити новенький. Як бачите, теж класненький. Вкусно, вкусно. Ай. Ну, це будемо витирати чи ні? Вже, до речі, молочко не дуже сильно хоче пити. Сьогодні вже дуже мало пила у нас. Зато йогурт, як бачите, хомячить добре. По всьому столу.